Смерть на чергуванні. В районі проведення операції Об'єднаних сил знайшли мертвим 21-річного солдата 80-ї десантно-штурмової бригади Івана Горошка. Про це повідомляють на сторінці підрозділу у Фейсбуці. Інцидент стався в понеділок, коли Горошко охороняв табір бригади. Неподалік від місця злочину правоохоронці затримали військового, який зізнався у вбивстві та виправдовувався алкогольним сп'янінням. Обставини зараз з'ясовують у прокуратурі Луганського гарнізону. А окупанти продовжують обстрілювати позиції Об'єднаних сил з гранатометів різних типів. Вчора зафіксували 2 порушення режиму тиші. Бойових втрат серед українських захисників немає, кажуть у штабі. Поблизу Новотроїцького ворог відкрив вогонь, застосувавши ручний протитанковий гранатомет, а в районі Шумів – автоматичний станковий гранатомет та стрілецьку зброю. Бойових втрат і поранень серед особового складу Об'єднаних сил не було. Від початку поточної доби, 18 листопада, порушень режиму тиші на всіх ділянках лінії розмежування не зафіксовано.